слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Біля поклонного хреста священики Української греко-католицької церкви та Православної церкви України моляться за мир. Після цього освячують воду та благословляють вірян. Серед них тернополянка Володимира Тихович. Жінка каже, сьогодні святкує День Ангела. Треба йти до церкви, службу Божу послухати. І мій батько Володимир, ще його нема, то я за нього помолилася. Так, тут навіть. І то для мене свято. 81-річна тернополянка Ольга Кінь прийшла, щоб набрати освяченої води. А я зараз тую водичку понесу переливання крові в лікарню. Там дівчатам всім дам, нехай собі помиють горла, щоб чистенькі і здоровенькі були. Знайомих багато лікарів є, і невістка лікар, і я зараз їм ту водичку понесу. Настоятель храму Воскресіння Христового Православної церкви України отець Сергій Стельмах розповів, у Тернополі хрещення Русі відзначають з 1540 року. За радянського часу воно було, скажімо так, більш приховано, але було. Тому що кожна благочестива сім'я, кожен священник, єпископ, вони це пам'ятають, святкують. А зараз, дякувати Богу, ми святкуємо це все більш масовіше, злагодженіше з іншими конфесіями. Історик Іван Янюк розповів, як відбувалося хрещення Русі у 988 році та яке значення мало для християнства. За даними літописів, вважається, що день, який було присвячено подальшому князю Володимиру, тобто свято Володимира, відбулося хрещення людей на річці Дніпро в Києві. Тобто, якщо точніше, на притоці Дніпра, це річка Почайна. В цей день було знищено пантеон старих язичницьких богів, а також охрещено людей масово в річці, тобто за зразком давніх хрещень перших християн. Християнство принесло на нашу державу певний час політичної стабільності, оскільки воно вказувало чіткі правила, зокрема, і традиції наслідування престолу, це пішло від Візантії, певні традиції існування, ведення державного життя, це більше не релігія, а саме традиції християнських держав, а також ця релігія, знову ж таки, християнська церква принесла писемність, розвиток культури і загалом інші аспекти розвитку. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.